Привіт, абітурієнти! Немає сумніву, що твої найважливіші кроки після закінчення школи вже зроблено, ЗНО успішно складено, і обрана спеціальність привела тебе до нас в Тернопільський національний медичний університет. Жага до поглиблення знань та вмінь, робота над перспективними напрямками науки з можливістю цікавих відкриттів приведе тебе до дверей наукового товариства студентів Тернопільського національного медичного університету. Любиш співати, декламувати вірші і писати власні, захоплюєшся хореографією, ораторським і акторським мистецтвом, фотографією, відеозйомкою, журналістикою, стендапом та гумором. Вмієш проводити час яскраво? Тобі точно знайдеться місце у нашому університетському хорі, в команді студентського блогу Outlook чи театральній групі арт-драма, серед учасників КВК, танцюристів, ведучих, літераторів і серед інших наших креативних генераторів найкрутіших ідей для студентського дозвілля. Адже у нас ще й найкрутіші збірні різних видів спорту – волейбол, шахи, настільний теніс, армреслінг і так далі. І класні дівчачі команди черлідингу. Отже, залишилось ще кілька формальностей, і ти станеш частинкою нашої великої та дружньої сім'ї. Навчання навчанням, але ти неодноразово чув, що студентські роки вважаються найкращими. Беззаперечно, так і є. Отже, ми тобі допоможемо їх зробити незабутніми та особливими.